весна. Весна. У ній любов, натхнення і подих радості, і краси, чарівність, казка, откровення, краплини чистої роси, стремління, прагнення, надії, такі чудові світлі дні, стрімкий політ, високі мрії і струни серця чарівні. Весна танцює і сміється на всій землі і в небі теж. Вона цвіте, у світ несеться, і їй ніде немає меж.